Всім, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас 10 жовтня 2023 року, Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Тема сьогоднішнього відео – три сорти груші осіннього терміну споживання, приблизно на середину жовтня споживання цих сортів. Давайте я вас з ними познайомлю. Ось перед нами сорт груші осіннього терміну споживання. Це в нас сорт груші Міліна. Збір плодів цього сорту приблизно 20 вересня. Все в залежності від регіону. В Центральній Україні я їх збираю приблизно 20 вересня. Споживання плодів після дозарювання приблизно з 10 жовтня і по листопад місяць. Цей сорт є дуже смачний, крупний, товарний, з приємним, класним присмаком. Зараз я покажу, яка у нього вага. Тепер давайте подивимось, яка вага у сорту Міліна. 440, теж груші дуже великі. 464, вона вже дозарилась, має характерний для цього сорту вигляд. 512. Так, якщо дерево буде загружене, цей сорт буде десь приблизно по 300 грамів. Якщо не догруз, як в мене, то ось по 500. Ось отакий гарний товарний сорт. Так, ось перед нами дуже відомий сорт груші осіннього терміну споживання. Збір плодів приблизно середина вересня, споживання плодів приблизно середина жовтня. Все в залежності, де він буде зберігатися. Якщо буде зберігатися в холодильнику, то може зберігатися доволі довго. Якщо в підвалі, оце споживання з 10 жовтня приблизно і до листопада місяця. Сорт врожайний, крупноплідний і дуже смачний. Зараз вам покажу, яка у нього вага. Давайте подивимось вагу у сорту груші Дельбар'ю. 616. Такі кабаняки прям. 550. Дуже непогано. 511, 12 навіть. Цей сорт теж може бути з таким гарним рум'янцем на сонці. 517, 534. Якщо дерево буде загружене врожаєм, то вага десь буде 300-350 грамів цього сорту. Якщо буде трохи недогруз, як у мене, то будуть плоди, ось як я показую. Ось перед нами теж осінній сорт груші, дуже товарний, це після дозарювання має такий фантастичний вигляд. Це в нас сорт груші крупноплідна. Сорт дуже товарний, врожайний, потребує нормування врожаю, збір плодів приблизно 20 вересня, споживання приблизно 10 жовтня і до листопада місяця. Збираю цей сорт разом з сортом Міліна водночас. Груша теж дуже-дуже смачна. Ну, з вами продегустуємо зараз. А зараз покажу, яка вага. Так, що тепер покаже нам сорт крупноплідна? Яка у нього вага? Під 600, 589. Ну, так, звісно, сорт дуже товарний такий, крупний. Підходить назва до цього сорту. 514. Оце вона після дозарювання теж має характерний такий бронзовий колір. Так, і ось ось так. 482. Так, товарність і вага зашкалює. І так само смак. Так, оце такий розмір у крупноплідній. Так, давайте розріжемо, побачимо сорт груші Міліна, який має вигляд всередині і який смак. На зараз вона ще твердувата. Коли вона повністю дозариться, вона така іде масляниста. Але її можна зараз сміло вже споживати. Хто любить більш хрумкі, хто любить масляністі, треба ще почекати, щоб вона дозарилася. Так, давайте побачимо по соку. Капа. Соковитий сорт. Вона така вже
Якби масляниста. Давайте зараз побачимо, що по цукру цього сорту. Шістнадцять або 17 показує. Так, ну давайте продегустуємо. Цей сорт є дуже смачний. Смак дуже солодкий, є невеличка кислинка, дуже насичений, приємний, такий грушово-дюшесовий присмак. Просто фантастика. Сорт, ось натискаю, дуже соковитий. Але він ще може полежати. У нього ще не зовсім масляниста м'якош. Ну, бачите, вже дуже соковитий і дуже смачний. Сорт оцей потребує уваги по-любому. Хто хоче собі завести смачну грушу, оце беріть, не пожалкуєте. Хоч цей сорт, хоч цей. Вони всі дуже смачні. Це одні із самих смачних грушок, які є в моєму саду. Так, давайте тепер розріжемо сорт груші Адельбарью. Ось, вона вже повністю готова. Так, у неї така вже полумасляниста м'якуш. Ось отакий колір білий м'якуші. Так, давайте зараз побачимо, який вміст цукру. Протру зараз рефрактометр. Так. Обризга. Так, дивимось, що у нас. Так, 14 або 13 навіть у Дельбарью. Не дуже прям солодка. Ну а давайте по цукру, по соку. О, соку в неї просто капець. Можна давити фреш. Так, залишую собі трохи. Пробуємо. Оце дивіться. По рефрактометру показує, що цукру не дуже багато, 13 там, да? Але вона нічим не уступає по солодкості з міліною. Напевно, у неї трохи менше кислинки, і із-за того вона дуже такого солодкого, приємного смаку. М'якуш у неї зараз більш масляниста, ніж у міліни. Дуже смачна, приємний присмак теж, грушовий такий, насичений. Дуже соковита, соку більше, ніж у міліни на зараз. І смак дуже класний, смачний. Одна теж із таких смачних грушок. Клас. Так, ну і давайте зараз попробуємо крупноплідну. Ага, оце м'яка. Так, розріжемо. Оцей м'якуш така повністю масляниста. Навіть шкурка така, он гляньте. Цей вже повністю стиглий сорт. Ой, запах який гарний. Так. По соку тут, напевно, буде фреш. Ще більше, ніж у Дельбарью. Зараз побачимо. Давайте по цукру глянемо, що в нас тут. Так. Це крупноплідна. Ну. Теж небагато, як у Дельбарью. 13. Сама солодша. 16. Це оця міліна. По прибору. Так, ну і давайте по соку. Це крупноплідна. Та ну, тут фреш можна давити. Клас. Пробуємо на смак. Угу. У ця груша, ой, зразу такий присмак, як дині. Дині разом з грушою. Дуже насичений, м'якуш. Ось от у цієї зараз саме масляниста. Вона вже повністю дійшла. Клас. Є у неї цукор, так само є невеличка кислинка. Невеличка кислинка. Дуже приємний, насичений, динний такий з грушою присмак і аромат. Дуже смачна груша. Клас. Оце аж тає у роті, просто капець. Так, який висновок? Що можу сказати по цим сортам? Сорти всі дуже врожайні. Смачні, з приємним вираженим присмаком. Щоб вибрати якийсь один з цих сортів, я навіть не знаю. Я гублюся просто. Вони дуже класні, всі три сорта. Одні з самих смачних,
товарних і врожайних на цей період споживання. Бо я знаю, будуть писати, який обрати мені один з цих сортів. Не знаю, любий обирайте, вони всі на вищому рівні. По 5-бальній шкалі, як для мене, 5 з плюсом. Так що такий невеличкий відеоогляд. Кому треба живці для щеплення, звертайтесь, є в незначній кількості. Так, всім гарного дня, до побачення.